Сенат сказав так. Сенат США проголосував за законопроект щодо надання допомоги Україні у розмірі майже 61 мільярда доларів. Під час голосування у фіналі 79 сенаторів віддали свої голоси за, 18 були проти. Наразі документ піде на підпис президенту Сполучених Штатів. Джо Байден вже пообіцяв підписати схвалений Сенатом Конгресу законопроект. Цитуємо. Я підпишу цей законопроект і звернусь до американського народу, як тільки він надійде на мій стіл завтра, щоб ми могли розпочати відправку зброї та обладнання в Україну цього тижня. Тобто завтра, за нашим часом, це сьогодні, в середу, має підписати власне цей закон Байден. Володимир Зеленський висловив подяку та зазначив, що сьогодні було схвалено життєво необхідну допомогу Україні. Як відомо, окрім іншого, у пакеті допомоги є й далекобійні балістичні ракети «Ерікамс» із дальністю польоту до 300 кілометрів. Крім того, схоже, голосування Конгресу США та схвалення допомоги Україні стало для Росії великою несподіванкою. І щодо постачання нам озброєння. Цей пакет напередодні, ще перед голосуванням в Сенаті, в Пентагоні сказали, що він вже фактично сформований і готовий до відправлення в Україну. Що найцікавіше, чому цей пакет повинен бути от найближчі дні вже в Україні? Тому що більшість озброєнь із нового пакету допомоги Сполучених Штатів Америки розміщено у Німеччині та Польщі, що значно прискорить доставку військової допомоги в Україну. Про це повідомляє в тому числі і телеканал CNN. Загалом каже, що пакет буде орієнтовно на 1 мільярд доларів, і там буде все необхідне для фронту, аби в першу чергу спинити ворога, а далі вже атакувати і відбивати його з його позицій. Тому що от Інститут вивчення війни каже наступне. Росіяни прекрасно розуміють, що коли надійде цей пакет допомоги, в них почнуться складнощі, тому от, власне, це вікно так званих можливостей для них, допоки військова підтримка від наших партнерів нам не надійшла, вони використовують наповну і намагаються, от, власне, на фронті усіма силами та засобами, і, очевидно, невиправдано, втрачаючи величезну кількість техніки та живої сили, але просуватися. Ну і, до речі, згадає про прильоти, тому що вночі дронами Служби безпеки України атакувала нафтопереробний завод у Смоленській області Російської Федерації. Цього разу навіть губернатор цієї області підтвердив прильоти. Ось ви бачите, яскраво горить. Також Воронеж прилітало в нафтобазу. Резервуари, горіли дуже палко, дуже красиво і незворотньо. А бачимо, попри те, що Ллойд Остін, очільник Пентагону, просив і натякав, що шукайте інші об'єкти на території Російської Федерації, не бийте по НПЗ, тому що це впливає на світові ціни нафти. Відповідно, все ж таки, ми подякували за пораду, але нам своє робити, тому що загалом до 11-місячного мінімуму впали обороти нафтопереробної галузі Російської Федерації після прильотів саме безпілотників. Пригадуйте, так було 2 тижні, коли день в день просто таки тріщала от нафтопереробна галузь Російської Федерації.